Здравствуйте, друзья! Ну вот мы и пересекли макушку лета. Сегодня у нас уже 2 июля. Да, липня. Ну, липня по-украински. Сколько? 1,5 месяца, да? Да, мабуть, уже більше. Я думаю, 1,5. Вот. В то время как другие поехали на курорты. Керівники двинули, не захватили. Мабуть, їм не дуже цікаво. Ну, мене просто ситуація бісить та, що все якось відноситься керівництво. Що платок залізниця, що державна наша, я не знаю. Вони, мабуть, временщики. Вони оце, допустимо, дивляться, от нам термін такий, що для керівництва дали нам державою, там, чи Укрзалізниці. На содержання. Я дуже насадив, чим можна більше із Укрзалізниці, скільки можна вкрасти. Того, що мене завтра знімуть, а я не вспів. А то, що локомотив, він розвалюється, головне, його висосали. А тепер наступні проходять, беруть обрати, знають, що скільки їм там положено їм, скільки поруліть, як то та Смоло співав. Порулю, а потім питайте з наступного скільки. Да. Порулю і валю на попередньому. Да, і теж хапануть ось скільки, а про той рухомий склад нічого. Нову цей транспортних технологій знову ж сайта. Да? У Франції будуть закупляти електровози. Чи їх знову будуть по деталях привозити та будуть на Крюковському заводі збирати, чи не знаю. Ну якісь електровози у Франції. Тільки не Крюковські. Зачем вони? А Крюковські навіщо? Це наш державний виробник. Ну, вони ж не хочуть з ним сотрудничати. Вагони не покупають. Да, ми не будемо його підтримувати. Навіщо? Беріть дерьмо заграничне, а потім ще на запчастки. ГДРовське, наприклад. ГДРовське ми відбили тоді їм апетит на ті тепловози, що в Луганську були вироблені. Ну, не всі ж об этом знають. Ну, там ми ж то побачили це. Ну, люди ж там, ми повинні розказувати, напоминати. Я знав цю інформацію, мені розказували люди з Луганська, які були тут, що це машини. Ну, тепер із Франції, я не знаю, старе воно чи нове, невідомо, але головне відкат отримати. Порулював, відкат отримав і все. Електровози, якому треба елементарні речі, про які ми пізніше скажемо, то я думаю... А може і зараз ми скажемо це. Ну, я не Значить, знаю. Елементарні речі для того, щоб там машина їхала, щоб умови нормальні були в кабіні машиніста. Ну, мені тут ось писали в листи, чому ми не їдемо, чому ми нічого не робимо, чому нічого не виконується. Прийшли три Ви відповіді. Ви все врете. Міністерство інфраструктури листа переслало. А можна листа. Ближе? Да. Показати, а то скажеш, не повірять же ще. Та, ну, що там не повірять? Так, Вільна профспілка, Кривичук. І що вони вам розказують? Ну такі самі листи пишуть, вони одне й те саме переписують. От два листа з Укрзалізниці прислали з однією датою, номер тільки на дві одиниці більший. Ну, разний, в іншому. І підписували ті самі люди. Бойко, директор з інженерно-технічного обслуговування, і Павло, виконуючий департамент Укрзалізниці. Він колись був, коли в нас на в робочих зборах локомотивних бригад приїжджав, то він казав, там в тій Укрзалізниці далекі люди керують, і взагалі вони нічого не розуміють, як там робити щось. Ну, людина вже, по-моєму, 3-й місяць там на цій посаді, і я бачу теж, що то нічого. Не дають, мабуть. Може, не дають навіть розігнатися, тому що є і така ситуація, коли не дають розігнатися. Але що то робиться? В середу минулу, що останній день перед святами, ми написали листа, що колектив депо Кременчук після того, як відновили локомотиви, відремонтували частково, то готовий приступити до роботи, то давайте що-то робити. Але всі чиновники, мабуть, смоталися зараз на курорти чи куди, я не знаю. І вони поки що не можуть відновити цю роботу в депо Кременчук, мабуть, їм... Ну, сказали так, що ви здалися, ми побіділи. Справа в тому, що не здалися. Я скажу тим, що здалися, а які взагалі дивилися, тільки й ждали, що їм що-то подають, оці здалися. А ми не здалися і не здамося. Ну, коли ми одні осталися, а остальні кричали там і ще підшпигували нас, давайте, що ж ви, 28 травня, ви що, вас купили і так далі. Господа, давайте почнемо із себе. Де ви були? З яких кущів виглядали? І що ви робили?
а ви нічого не робили. І ви хочете на нашому одному депо виїхати в рай? Ну, есть такое выражение, каждый народ заслуживает своих правителей. Вот каких избрали, значит, ну и мучайтесь. Ну так вот, мовчите дальше. И жуйте там те, что с носа течет. Жуйте потихеньку и ждите. Может вы скажете, что мы не добились ничего. А что, с одним коллективом можно добиться? Ничего не добьемося, если так. Своє ми візьмемо по-любому, вибачте. А якщо ви сидіть далі, будете сидіти. Ну, підійдемо, прийдемо ближче до наших баранів. От на всі, ближче к тілу, да, на всі локомотиви, на всі локомотиви складені акти, в яких вказані там недостатки, от 70 до 100 недостатків на локомотиві. В основному більшість зв'язані з охоронною працею, я все говорю. Ну, складений так же перелік. Перелік на двох листах того інвентарю, ну, які запчастини потрібні, метізи і тому подібне, для того, щоб можна було виконувати, привести локомотиви в порядок. Ну ви розумієте, от написано, лампа прожекторна, дві штуки треба. А це на скільки електровозів? Та, мабуть, вже всі впакували всі, прожекторними лампами, двох не хватило. Ну, понятно. Болти М8, 40 штук. Ай-яй-яй. Дзеркала заднього виду 10, там, заземляючі штанги 26 штук. Висутні гачки для одягу 26 штук. Вибачте, ай-яй-яй, в нас локомотиви, всі закріплені за старшими машиністами. Всі старші машиністи ці гачки купляли за свої гроші. І вішали в усі локомотиви. Ну тільки локомотив поїде в Гребінку в ремонт або в Куп'янськ. Ці всі гачки з баху туди й познімали. Що, на базар, що ли? Не знаю, куди вони. Має кому-то не вистачає тих 2 гривні, щоб купити той гачок. Знімали їх. А тепер нам у морду плювати буде, що це ми зняли. Вибачте, я скажу, це ваша безгосподарність, безтолковість. Я скільки казав, що ремонт перший треба робити Т1 по Кременчуку. Тоді ті гачки будуть на місці всі висіти. Ізолюючі коврики 26, ізолюючі рукавиці 26 пар. Тепер, що тут, розтруби вогнегасників 30 штук треба. Я говорив, що вогнегасник є, а розтруба нема. Той вогнегасник не завжди працює. Лобові стекла 16 штук. Це все з охоронної праці. Знаєте, полопані вони. Відра для піску 16. З ума сойти. Трансформаторна олива 790 кг. Це трансформаторне масло. Ну, понятно. Ну, я знаю, що воно сюди поступає, ну, куди воно уходить із депо. Воно у нас по мінімуму в електровозах налито. Я не знаю, чого до цього часу ці трансформатори не стріляють, тому що ну, і бак вище знаходиться, то і за того. А остальне все. Ні в Гребінки не додають, ніде. Хоча воно поступає, воно дуже дороге, це масло трансформаторне. Його заливають і можна в опалювальні системи в приватних будинках заливати. Воно ніколи не замерзне, воно теплоносій хороший, і коли затухне котел, воно із-за того, що воно густе, воно буде довго віддавати тепло. Плафони освітлення 99 штук плюс 40 світодіодних іще. Ну, гайки обратно М16. Стержні колісно-колескового підвішування 19, болти М16 100 штук. Ну, коротше, бачите, раніше, коли, значить, раніше років так 10 назад, у нас депо коробки стояли з цими гайками і болтами. А зараз у нинішній час навіть немає заготовок, із чого точить. Да? Шестигранників нема нічого. Щоб навіть токар якийсь болт зробив, цього немає. Оце вам, а те, що нам тернерні закупки тут пропонують в оцих листах, що буде індивідуально депо. Для того, щоб прозоро це робити, треба, щоб у цій комісії тендерних закупок був представник нашого профсоюзу. А ті, що у нас прес-служба, яка ці всі тендерні закупки проведе так, що будуть пачками грошей та будуть наживатися чиновники, то, вибачте, толку ніякого не буде. Так що, господа, давайте починайте з себе. І не треба нікого дураками робити. Ми вам пропозицію дали, що давайте починати працювати нормально на справних локомотивах. А я думаю, другої розмови не буде. Ні перед ким прогибатися ми не будемо.
По-нормальному, по-нормальному. Не по-нормальному. Ми знайдемо методи, що буде все горіти, все ламатися і так далі. Ну, їхати сюди ніхто не буде, якщо захочете цього.